Триденне футзальне свято минулого тижня шанувальникам гри мільйонів з числа дітей та їхніх батьків і тренерів у обласному центрі влаштував харківський «Металіст». У місті над Бугом школа гранду вітчизняного футболу провела черговий тур так званої «Металіст-ліги». Участь у ньому взяли 11 команд з різних регіонів держави. Турнір дає, тому що діти грають 2-3 ігри в день. Інтенсивність більша і тяжело зараз економічно робити 4-5 днів. В області, то я рахую, звісно, ми самі сильніші. Ми ж приймаємо участь, наша школа, в чемпіонаті України по вищій лізі. Це ж елітні школи, вища ліга. Нашим дітям потрібно постійно в таких хороших турнірах участвувати. Зараз така школа, як «Металіст» Харків приїхала, така школа, як «Барса» Суми. Це провідні школи, які теж грають по вищій лізі. Розділили учасників форуму на дві різних вікових групи, а саме на дітей 2006 та 2007 років народження. В обох категоріях перемогу святкували харків'яни. Два срібла на рахунку співорганізаторів змагання – ВО ДЮ США Блохіна та Біланова. Також в числі призерів по молодшим учасникам підопічні Олександра Самолюка з ДЮ США МФК Вінниця. Надіюсь, що через якийсь час багатьох з вас ми побачимо в нашій академії. Могу одно пообещать, что финалисты этого турнира, команды финалисты этого турнира обязательно появятся в Харькове. Мы проведем для вас экскурсию, проведете неделю в Харькове, поживете, посмотрите, попробуйте, родители приглашаем с ними. Такие турниры на Винниччине необходимы нам, а саме такий представницкий склад дозволяє відчути рівень боротьби, адже ми всі граємо в чемпіонаті Вінниці, ми не бачимо інший рівень. Сьогодні ми змогли позмагатися з іншими областями, і це дуже важливо. Адже в першу чергу для вас мета – це стати професійними футболістами. А для того, щоб стати професійними футболістами, потрібно пройти і чемпіонат Вінниці, і такі змагання, які сьогодні для нас організував футбольний клуб «Металіст». Тому дякую «Металісту», дякую вам, успіхів в майбутньому і приєднуюсь до того, що програвших немає.